Сьогодні урочисто відкрили новий пункт екстреної медичної допомоги у селі Дерцин Мукачівського району. Для того, аби медична бригада могла швидко та з усіма сучасними умовами здійснювати виїзди для надання медичної допомоги, закупили авто класу Б повної комплектації загальною вартістю близько 2 мільйони 200 тисяч гривень. Є у нас от кисень, який тут от є два великі балони, один маленький. Є у нас апарат підігріву розчинів. Тут є інфузомат для дозованої подачі медикаментів. Там у нас є електричний відсмоктувач, ручний відсмоктувач, ноші. Тут у нас є комірці шанса для фіксації шийного відділу. Усе необхідне устаткування – від електрокардіографа із дефібрилятором до кисневих балонів, пристрій для транспортування пацієнта та низки іншого устаткування для проведення реанімаційних заходів та підтримки життєво важливих функцій пацієнта. До складу бригади входить один фельдшер та водій. Для них у селі Дерцин також облаштували затишне, що не відремонтоване приміщення. Раніше цей пункт розташовувався у селі Нижній Коропець, та лікарі кажуть, нове місце дислокації та сучасні умови допоможуть здійснювати роботу ще ефективніше. Мало того, що полегшить нашу роботу і буде нам поміччю, так само це дуже добре, це перенесення саме в Дерцин, тим, що Форниш, наприклад, досить далеко знаходиться. І так само я знаю, що ця швидка допомога буде обслуговувати Гать. Тобто воно, як це перенесення, трошки зрівноважить добирання швидкої допомоги до всіх населених пунктів, які мають обслуговувати. Це буде краще для цих сіл, щоб ще ближче до Дерцина, Форниш, ну і Коропець. Якщо ми будемо обслуговувати село Павшино, то це буде трохи далі, але там, я знаю, можливо, воно буде відноситися до Мукачева. Новий пункт екстреної медичної допомоги обслуговуватиме села Нижній Коропець, Павшино, Форнош, Жнятино, Гать. Загальною кількістю населення – понад 10 тисяч. До кінця року в області заплановано відкрити ще 5 нових пунктів екстреної медичної допомоги.